Слава нації, пані та панове, смерть ворогам. Дякую вам, що ми знову разом. Дякую вам за те, що нас тепер так багато на YouTube-каналі, понад 208 тисяч. Так, здається так. Напевно, коли ви будете дивитися, то нас уже буде більше. Це означає, що ми спільно працюємо над тим, аби інформаційний простір наш мав україноцентричний характер. Як завжди, я починаю із дуже трагічних новин, передусім з того, що висловлюю співчуття родинам всіх тих воїнів наших видатних, нашої нової української мілітарної аристократії, які віддали своє життя за Україну за останні ті дні, коли ми з вами не бачилися. І, звісно, я хочу назвати тих, яких знала ближче. Це наша свободівська родина, і я вважаю, що я маю за свій обов'язок кожного разу згадувати про тих свободівців, які серед найперших були на захисті нашої України. Отже, Іван Тимців, львів'янин, 1991 року, належав до нашої молодіжної організації «Сокіл», вчився у Львівській політехніці, де я викладаю, брав активну участь у моєму проєкті «Від книги до мети». Тоді, коли він це робив, я, чесно кажучи, і не дуже звертала уваги на нього. Аж тепер вже зрозуміла, хто це стояв пліч-опліч. У ті часи, від 2011-го, і завершили ми цей проєкт у 2019 році, закінчив він також військову кафедру Академії сухопутних військ України і пішов служити у 80-ту десантну штурмову бригаду Збройних сил України. Це величезна втрата такого великого українського серця, героїчного, сильного, мужнього, красивого. Виняткове співчуття родині. Загинув ще один свободівець, вже з нашого свободівського батальйону, Іван Михайловський, на Бахмутському напрямку загинув з 1992 року. Ось таке його 30-річчя, як бачите. Тримав Рубіжне, тримав Сєвєродонецьк, а загинув на напрямку Бахмутському. Вічна помста нашим героям, вічна слава і вічна пам'ять. За кожну смерть маємо віддати сторицею. А зараз наша розмова буде дуже різноманітна, на відміну від наших попередніх студій. Тобто вона матиме характер аналізу тих найважливіших, на мою думку, політичних подій, які відбулися за тих кілька днів, коли ми з вами не мали можливості спілкуватися з різних причин. Отже, на мою думку, серед дуже важливих подій, які проходили перед нами як історичні події, був приїзд пана Ердогана, президента Туреччини, до Львова, в Україну, разом із генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй, Гутереш, чи як його прізвище. Ця організація настільки нікчемна, що навіть складно запам'ятати, хто її очолює, тому що очільник найбільшою мірою свідчить про те, якою є суть організації. Так от, чому я вирішила зупинитися на мою думку, на моєму аналізі того, по що сюди приїхав Ердоган? Перше. І Макрон, і Шольц втратили статус переговорників. Вони тривалий час, особливо в часи президентства Порошенка, були насправді голосами Європи, щоб остаточно колонізувати Україну руками Путіна. Вони давали на це, скажімо так, образно добро. Тобто вони схвалювали дії Путіна щодо подальшого завоювання і окупації України. Вони мали намір робити це покроково через заведення закону про ОРДЛО в Конституцію, тобто інтегрувати всередину нашої країни оцю страшну ракову пухлину сепаратизму. І на тих засадах абсолютно стояв попередній президент, і це було затверджено через так звані Мінські угоди. Як бачимо, Мінські угоди закінчилися повним крахом,
і великомасштабним вторгненням Московії в Україну. Це означає, що уся попередня політика була абсолютно приречена саме на такий розвиток подій. Макрон, як бачимо, уже більше не телефонує своєму другу Путіну, і змінилася риторика Шольца. Це означає, що стара Європа, Західна Європа, потрошки починає набувати іншої оптики, я не кажу кардинально іншої, іншої оптики на взаємини між Москвою і Україною. Бо під час Майдану саме посли старої Європи постійно схиляли українців, зокрема майданівців, до перемовин із Януковичем. А отже, до порозуміння з Путіним. Тому що Янукович – це Путін. Так от, Путін знайшов собі тепер іншого переговорника. Це Туреччина. Туреччина завжди, впродовж усієї нашої історії, виконувала дуже суттєву роль у взаєминах між Україною і Москвою, між Україною і Польщею, між Україною і Швецією. І, чесно кажучи, завжди у тих взаєминах виходила винятково із власного інтересу. І правильно робила. Так має робити кожна держава. Тому, у чому я бачу позитив цього візиту до мого рідного Львова? Позитив полягає в тому, що публічно, Ердоган чітко сказав, що він стоїть на позиціях територіальної цілісності України і повного суверенітету України. Друге, що сказав Ердоган, що те, що відбувається зараз, повномасштабна війна, має бути розв'язана у межах перемовин, дипломатичних перемовин. На відміну від того, що насправді розуміє кожен притомний українець. Непритомних у нас також багато. Що результат цієї війни або вислід цієї війни – це не результат дипломатичних перемовин, вони вичерпані вже давним-давно. Результат нашої війни вирішиться лише на полі бою. Це означає, що коли Ердоган приїздить в Україну і каже, що нам треба розпочинати перемовини, це означає тільки одне, що ці перемовини не потрібні Україні. Ці перемовини потрібні тільки одній людині, голос якої озвучує Ердоган. Прізвище цієї людини – Путін. І звісно, що перемовини на умовах Путіна. Чому Путін вимагає тих перемовин зараз? Тому що ми реально, дуже серйозно ослабили, підірвали, ще не до кінця знищили, але знищимо потужність так званої другої армії світу, яка виявилася просто варваром, дикуном, мародером і взагалі представником тьми тьменної. Тобто істеблішмент, який очолює Путіна, починає усвідомлювати, що Московія стрімко котиться в економічну прірву. І як нам відомо, ці багаті люди при Путінові у різний спосіб виходять на різноманітні європейські дипломатичні представництва з тим, аби шукати миру. Нам не потрібен мир. Нам потрібна перемога над злом. І ми цю перемогу над злом можемо отримати лише тоді, коли ми будемо мати достатню кількість зброї, щоб ворога вбити. Іншого варіанту не існує. Просто вбити ворога. Тому те, як озвучив це Ердоган, на мою думку, має одну із найм'якших форм і гру на два табори. І Україні будуть допомагати відбудовувати, зокрема, Харківщину і Київщину, один із мостів. І разом з тим передали Україні, що мають бути перемовини. Але перемовини будуть тільки тоді у нас, коли ми будемо бачити, що здобуваємо незворотну перемогу на полі битви. Ще один голос однієї людини може допомогти нам з'ясувати для себе, про що ж вони говорили без камер упродовж 40 хвилин. І це голос ще одного, скажімо так, друга Путіна, на прізвище Кіссінджер, який якось вже в Давосі озвучив безглузду тезу, що Україна має поступитися своєю територією. Потім у липні він спростовував цю тезу, що жодною мірою Україна не має поступатися своїми територіями, але начебто вийти на
територіальну недоторканність рівня 24 лютого 2022 року. Уважно тепер треба послухати, що сказав Кісінджер 20 серпня. Кісінджер дав нам кілька посилів, на основі яких ми можемо робити висновок про подальшу геополітичну, скажімо так, гру. І яке місце у цьому всьому нашої святої закривавленої землі. Отже, перше, що сказав Кісінджер, що жодною мірою Україна не має поступатися своєю територією. І жодною мірою Україна не має йти на поступки Москві. Це вже щось нове і цікаве. А далі прозвучало старе і довгограйне. І саме це старе, яке би давним-давно могло розв'язати конфлікт. Тобто Кісінджер висловився категорично проти того, аби Україна була в НАТО. Як звучить цей його вислів? Приблизно так, бо я перефразовую цитату. Вступ до НАТО колись – це була помилка. Чуєте? Тобто те, що відбувалося на саміті 2008 року, каже Кісінджер, це була помилка і це в минулому. Перегортаємо сторінку, забуваємо про те, що ми давали Україні шанс з ПДЧ, і Україна, і НАТО по різні боки, незважаючи на те, що НАТО їй максимально допомагає зброєю. Але Україна не має бути в НАТО. Це основна вимога чия? Путіна. Путін панічно боїться 5 статті НАТО. Путін панічно боїться остаточного сходження України з орбіти московського впливу. А тепер згадайте одного польського політика, який блискуче назвав спосіб перемоги України. Візьміть Україну в НАТО за 24 години. Дайте москалям 24 години, щоб вони вивели свої війська. І візьміть Україну в НАТО, так як ви взяли шведів і фінів. Проблема була б розв'язана. Чого? Тому що москаль реагує тільки на що? На силу. Щойно фіни вступили в НАТО, як москалі відвели свої війська від кордону з ними. Отже, ці слова Кісінджера насправді є для нас небезпечними і свідчать про те, що Московія боїться найбільше вступу України в НАТО. А це означає, що ми саме на цьому маємо наполягати. Хоча, з огляду на те, як ми воюємо, НАТО має проситися до України уже, а не Україна до НАТО. І ще одна цікава думка Кісінджера прозвучала. Чи буде Росія форпостом Китаю на окраїні Європи? Чи частиною Європи? Сказав цей хитрий чоловік. І висловив свою думку, що він волів би, щоб вона була частиною Європи. А ми воліємо її повного краху і занепаду. Тому що ми розуміємо, що українці ніколи не будуть мати остаточної перемоги, якщо вони не знищать Московської імперії. Тому що це воєнна доктрина українських націоналістів. А українські націоналісти не помиляються. Це довела історія. Це не можуть погодитися тільки ті, які надзвичайно слабкі на тлі українських націоналістів. Читайте «Перспективи революції» Степана Бандери. Читайте Лемкавського. Читайте Стецька. «Київ проти Москви». Чуєш, Кісінджер? «Київ проти Москви». І якщо Кісінджер схиляється до того, що Московія має бути частиною Європи, то кожен притомний українець схиляється до того, що Московія в перспективі має стати частиною Китаю. От тим форпостом, про що сказав Кісінджер. Форпостом в першому значенні цього слова. І я сподіваюся, що так і буде, хоча б з огляду на те, що, відомо, Байден збирається зустрітися із очільником Китаю. І про що вони будуть говорити? Я думаю, що вони мають за одне спільне завдання, яке також і є нашою метою – ослаблення Росії. Я думаю, що так і буде. От саме в такому контексті, на мою думку, треба було розглядати візит Ердогана в Україну, який, напевно, мав би вже переконатися,
що українці ніколи не поступляться жодним квадратним кілометром в своєї землі. Що сказав натомість Зеленський? Бо він якось випав із мого аналізу. Зеленський сказав таке, зацитую. Переговори з Російською Федерацією можливі, якщо російські війська залишать Україну. Правильно сказав? Той, який хотів зазирати в очі Путіну? Правильно сказав. Отже, наші взаємини з Москвою вирішаться не в контексті дипломатичних перемовин, хоч би які амбасадори сюди їздили, чи до Львова, чи до Києва. Наші взаємини з диким ворогом закінчаться тільки тоді, коли ми їх повбиваємо. А ми починаємо робити це дуже красиво і віртуозно. Я маю на увазі бавовну в Криму. Отже, це перший спектр нашої з вами розмови і ці підсумки, які я можу провести з огляду на і геополітику, і з огляду на те, що відбувається всередині країни. Важливий дзвіночок. Дуже важливий дзвіночок в контексті дуже небезпечної події, яка на нас чигала ці дні і ще нависає над нами. Ядерна небезпека через Запорізьку атомну електростанцію. Що ми почули? Ми почули, що голова Комітету з питань оборони Палати громад парламенту Великої Британії пан Тобіас Елвуд заявив, що навмисна аварія з витоком радіації на ЗС, вчинена росіянами, буде витлумачена, увага, як напад на держави НАТО. Опа! Прокидаєтеся, хлопці? Ну, нормально. І цю саму думку висловив уже член Палати представників Конгресу США штату Іллінойс Адам Кінзінгер. Сказав так. Це так на 100%. Навіть не обговорюється. Будь-який витік уб'є людей у країнах НАТО. Це автоматично застосування статті 5. Що ми бачимо тепер? Крім того, Гутерреш заявив, що це має бути мілітаризована, демілітаризована зона. В Москві заявили, що вони не погоджуються з демілітаризацією. Але що ми побачили напередодні 19 числа? Напередодні 19 числа ми побачили реальний якийсь рух, що главарі тих ідіотів покидають часткову станцію. І зараз триває там рух. Хоч, як кажуть очевидці або компетентні особи, насправді вони мало що звідти виводять. Тобто шантаж триває. Саме шантаж і намагання вилучити атомну Запорізьку електростанцію з системи нашого енергозабезпечення і долучення її до московської системи. Це, власне, те, до чого вони домагаються після того, коли ми їм завалили вишки Бойко в Криму. Їм реально не вистачає електроенергії. Звідси весь цей ядерний шантаж. Хоч ми розуміємо, що від них можна очікувати чого завгодно. Але позаяк окремі представники законодавчих органів і Великобританії, Сполучених Штатів Америки реагують уже так, то це, власне, те, що має управу на Путіна. І якщо реально ми би стали членами НАТО, я впевнена, було би так, як сказав цей польський урядовець. Москаль вивів би звідси свої війська. Але ми не стаємо членами НАТО, знаєте, з якої причини? Власне, з цієї причини, що ми впродовж 30 років самі заводили Москву в Україну. Як ми їх заводили? Через абсолютно московських депутатів в парламент. Через московський бізнес, нашу економіку. Через руський язик. Через руську церкву. Через москальські історичні наративи. Світ це все бачив. Тому світ сприймав нас частиною московського світу. Звідси наша трагедія і проблема. На відміну від тих країн, зокрема країн Балтії, які відірвалися від москальського наративу. Далі. Наступна. Тема нашої розмови дуже приємна, красива і класна. Стоп Шенген. Тобто, наші побратими, естонці, перші ініціювали заборонити в'їзд московитам в Естонію. І в них уже це чинне. Вони перші вийшли зі складу Совєтського Союзу, і вони перші ініціювали. Варвари не мають їздити до європейських, розвинених, самодостатніх і вільних держав. Бо вони засмічують собою країну. Не просто засмічують, вони небезпечні. Бо саме ті з туристичними візами свого часу отруїли Скрипаля,
Отруїли Литвиненка, чи як було його прізвище. У Німеччині вбили одного із очільників руху Чечні. Всі вони приспокійно заїжджали в країни Європейської унії як туристи. Тобто заїзд московитів в країни Європи – це насправді заїзд ворога всередину країни без танку, але з набагато небезпечнішим, зі своїм хибним мисленням і зі своєю розвідувальною діяльністю, а чом би не так. Тому це розуміє така держава, як Естонія, це розуміє Литва, це розуміє Польща, це розуміє Чехія, це розуміє Фінляндія, це розуміє Данія. Але цього не хоче розуміти, тому що ця країна є частиною ментальності Московії, Німеччина, Шольц. Це не розуміє Португалія, бо вона надто далеко і ніколи не була у щільному колі московського тиску. Цього не розуміють ще інші країни світу. Але наприкінці серпня Чехія, яка головує у Європейській Раді, буде порушувати це питання і наполягатиме на тому, щоб країни Європейської Унії поставили блок на Шенген для тих, які вбивають українців. Тому не випадково хтось із представників тих держав сказав, не можуть вони приспокійно відпочивати в Європі, коли саме вони вбивають українців. Тоді, коли українці стікають кров'ю. Це аморально. І це небезпечно для самої Європи, якщо вона вже не послуговується мораллю. Просто небезпечно для життя європейських держав, що вони запускають спрут всередину своїх країн. Далі. А далі бавовна в Криму. А це прекрасно. І прекрасно, що це називається бавовною. І прекрасно, що саме так українці це назвали. Бо українці нація надзвичайно винахідлива. Мова наша дивовижно метафорична. І якщо дурні москалі вибухи називали хлопками, то ми то переклали їхній хлопок, як наша бавовна. Це означає, що їм ніколи не осягнути того, що ж українці називають бавовною. І ось ця розкішна бавовна сталася. Де? У Новофедорівці. Де? У Бельбеку. Де? В аеродромі в Саках, де було виведено половину літаків із їхньої чинності. А ці літаки – це морська авіація Чорноморського флоту, і з них летіли ракети до нас. В Джанкойському, чи як він там називався, в Джанкойському районі, в Рєвпаторії. І сьогодні феєрична бавовна, а пишемо ми це відео 21 числа, феєрична бавовна в Севастополі по штабу Чорноморського флоту. Цього Чорноморського флоту, який у Криму поселила Верховна Рада України, яку очолював Володимир Литвин. Ви тепер бачите зв'язок між тим, чому нас не беруть в НАТО? А ось він цей зв'язок. Як ви можете йти в НАТО, коли ви самі здали москалям Крим? Ще десь, здається, це було в 2010 році. Ви на своїй території поселили ворожу армію. Ви поселили того, хто вас завжди вбивав і знищував. Ви поселили того, хто вам організовував голодомор, репресії. Ви поселили тих, хто зруйнував вашу Січ. Ви поселили тих, хто вас занечистив московським язиком. Ви взагалі-то хто? Ви окремий суб'єкт історії? Чи ви васали Москви? Тому таку високу ціну платимо за нашу свободу. Але далі ще приємніше. Сьогодні 177-й день пасіонарної боротьби з москалями. Нашого ядра. Бо не ядро заводило їх в парламент. Не ядро селило їх в Криму. 177-й день. Що ми маємо? 44 тисячі 900 трупів у красивих мішечках. Це прекрасно. Близько 2 тисяч зруйнованих танків. Демілітаризація москалів прекрасна. Понад 1 тисяча знищених артилерійських систем. Це прекрасно. Московити мріяли за 3 дні, що будуть крокувати на параді на Хрещатику. І везли для цього навіть костюми.
Натомість, що вже розташовано замість на Хрещатику? Демілітаризація Московії, символ знищеної Москви, буде показаний на нашому Хрещатику 24 серпня 22-го року. Символ краху Москви через крах їхніх танків, бронетранспортерів і іншого залізяча, який для них стає вироком. І ще дуже гарна новина. Першому корвету ВМС Збройних сил України нарешті присвоєно ім'я, кого ви думаєте, не Богдана Хмельницького, а його, Івана Мазепи. Ось воно, відродження України. Ось воно, прокидання України. Ось він, вихід України на 31-му році нашої незалежності на правдиву національну дорогу. Ми обов'язково виграємо цю священну національно-визвольну війну. Слава нації, смерть ворогам!